Пані Ірино, 1 січня – така дуже визначна дата для усіх українців, адже саме цього дня народився Степан Андрійович Бандера. І хотіли би від вас почути, чи ця дата є особливою у вашому календарі? Звичайно. Знаєте, щойно совєти завоювали Україну в 20-х роках 20-го століття, вони почали запроваджувати свої святці. І серед їхніх святців було це празднування Нового року з їхньою йолкою, олів'є, шампанським і ще чимось іншим. Але в моїй родині і в притомних національно-свідомих середовищах 1 січня – це насправді були родини Степана Бандери. Людина, яка стала символом нації, власне, через те, що кинула виклик трьом тоталітарним режимам на ту пору. І жодна інша держава українців тоді у цій боротьбі не підтримувала. У цьому полягає феноменальність Степана Бандери. Що я маю на увазі? Хто насправді створив Степана Бандеру? Степана Бандеру створила польська окупація. Польська окупація, яка проходила в дуже гострій формі в 1930 році в часи пацифікації. Це після того, коли Ліга націй або Рада амбасадорів, як їх тоді ще називали, злила Західну Україну, тобто Галичину, до складу Польщі. Українці категорично не прийняли цього. Українці хотіли мати свою самостійну українську державу, і не просто самостійну державу, а соборну державу у межах своїх етнічних теренів. Звідси виросло покоління бандерівське, яке формували батьки бандерівців, зокрема Евген Коновалець, який пройшов національно-визвольні змагання, зокрема у Києві, очолюючи галицько-буковинський курінь. Отже, сьогочасне українське суспільство має це усвідомлювати, що саме польська окупація формувала ось це бандерівське покоління. Другий контекст цього сили, цього знаменного чоловіка полягає в тому, що він абсолютно ототожнював два окупаційні режими – режим московський і режим німецький. Тобто він не мав жодних ілюзій щодо цього, що це два тоталітарні режими, тільки московський режим, чи то пак большевицький режим, прикривав себе за ідеологією інтернаціональною і за інтернаціональними гаслами. Тому, коли в 1945 році, як звикло це кажуть у світовій історії, начебто закінчилася Друга світова війна, то для націоналістів, зокрема Степана Бандери, і зокрема того руху, який він очолював, Друга світова війна не закінчилася 1945 року. Навпаки, вона цілком логічно, як незакінчення, триває сьогодні. Політична сила, яку очолював Степан Бандера, Організація українських націоналістів, створила феноменальне явище – Українську повстанську армію. І щойно цього року ми відзначаємо ювілей Української повстанської армії, абсолютно неналежно вшанувавши героїв Української повстанської армії. Лише можемо стверджувати, що сьогоднішні Збройні сили України – це основне породження Української повстанської армії. Це внуки тих, які воювали в Українській повстанській армії, воювали, не маючи своєї держави, не маючи жодного союзника і здобуваючи зброю у бою. Може собі сучасний українець уявити силу посвяти, силу жертви, силу героїзму Української повстанської армії, яка виросла з надр організації українських націоналістів, які очолював Степан Бандера. Звідси колосальна ненависть до Бандери, і звідси постійне протиборство з ним, і звідси путінське гасло денацифікувати українців. Тобто забрати у них національну свідомість, забрати історичну пам'ять, забрати мовну пам'ять і, що найважливіше, забрати мілітарний дух. Тому що Степан Бандера завжди наголошував на тому, що нація має, аби бути, вона має воювати і тоді вона здобуде. Здобуде свою ж власну землю, яку окупували.
Пані Ірино, от якщо ми говоримо про сьогодення, ви колись сказали, що саме Путін воює із бандерівським духом, і ви переконані, що якби уся країна була одержима ось цим бандерівським духом, то згинули би і Путін, і вся Москва, а без того нам до цієї перемоги йти ще. Тоді, що потрібно зробити, аби цей дух з'явився і зберігався у кожного українця, і що особисто ви вкладаєте в фразу «бандерівський дух»? Дуже дякую вам за запитання. Одне із основних гасел Бандери – це боротьба за душу людини. Я розумію, що теперішня людина, одержима матеріалістичними цінностями, трактує душу як щось абсолютно ірраціональне. Але якщо вона увімкне якісь глибинні ритми свого буття, вона зрозуміє, що власне тоді, коли душа покидає людину, її несуть на плантаж. Тобто душа – це те, що визначає нашу етнічність, це те, що виставляє ідентичність нашу, це те, що виставляє основний кордон, зокрема, між Московією і Україною. Що означає, власне, ось те, що ви мене запитали? Це означає, що якщо ми не утверджуємо власної культури, якщо ми не утверджуємо власних питомих національних цінностей, це всього-навсього триває змагання за територію. А територія стає фортецею тоді, коли там панує свій національний світогляд. А свій національний світогляд виростає з двох базових колон. Ці дві базові колони – це історія і мова. До речі, Степан Бандера найгіршу оцінку, коли навчався в Устрию, найгіршу оцінку мав саме з польської мови і з історії Польщі, тому що це було внутрішнє відторгнення тих дисциплін. Так як у нас мало би бути внутрішнє відторгнення від всього, що маркує московський світ. Натомість ми упродовж щонайменше 30 років максимально толерували присутність московського духу на теренах України. І, зокрема, у Львові до вересня цього місяця у нас було щонайменше 4 російськомовних школи або школи із російськомовними класами. А дружина цього товариша, який наводив московські ракети на Яворівський полігон, це нещодавно відбулося, в одній з тих шкіл викладала російську мову і російську літературу. Одна із основних акцій Степана Бандери, яку він здійснив в 1933 році, називалася «Боротьба за душу дитини» і «Викине з української школи чужий дух». Не важить, чи це польський дух, чи це німецький дух, чи це московський дух. Це чужий дух. Основне гасло, яке сповідувала організація, яку очолював Степан Бандера, має сьогодні стати засадничим для всіх наших політиків. Якщо не стане, ми не вийдемо з цієї війни. Гасло звучить дуже просто. Свобода народам, свобода людині. Що це означає? Степан Бандера розумів, що якщо визволяться українці, але не визволяться наші сусіди від тиску Москви, війна все одно триватиме. Тобто саме він був автором ідеї створення антибільшовицького блоку народів. Що таке сьогодні антибільшовицький блок народів? Це Рамштайн, до якого належить щонайменше 50 міністрів оборони. Це той вільний світ, який протистоює вертикалі зла. А вертикаль зла – це Москва, це Мінськ, це Іран, це ще деякі країни-ізгої. Тобто Степан Бандера мав дуже глобальне і стратегічне мислення. І коли формулювали ось це гасло «Свобода народам, свобода людині», то наголошували, власне, на тому, що не спочатку людина, а потім нація. Ні, спочатку нація, а потім людина. Спочатку цілий організм, а потім клітини, які мають підлягати роботі організму, а не маленька клітина буде у твоїй державі і в твоїй хаті диктувати, якою мовою вона має говорити, до якої церкви вона має ходити, вона ще й буде брехати і називатиме це свободою слова. Тобто організація, яку творив Степан Бандера, дуже добре розуміла, що є головне, а що є другорядне. І тому у 1943 році, коли Степан Бандера вже сидів в німецькій тюрмі в Заксенгаузен, туди його запхали нацисти у липні 41-го року, і там він просидів до вересня 1944 року, так от його побратим Роман Шухевич у 1943 році
робив конференцію поневолених народів. На цю конференцію поневолених народів з'їхалося щонайменше, здається, 13 представників, якщо я не помилилася. І вони вибудовували тоді спільну політику боротьби із Московією. Минуло понад 80 років. І ось ми отримали на наших заюшених кров'ю святих теренах знову цю війну через те, що згодом не дослухалися до цього антибільшовицького блоку народів. Чесно кажучи, Рейган це почув. І Рейган брав активну участь в антибільшовицькому блоці народів. І саме в присутності Ярослава Стецька, наступника Степана Бандери, бо ми ж говоримо не просто про Степана Бандеру, це величезний націоналістичний рух, який захоплював свою всю країну і не лише західну країну. Ви, напевно, дивитеся єдині новини і бачите, як в єдиних новинах показують, що націоналістичний провід на Херсонщині очолював брат Степана Бандери Богдан Бандера. До речі, він очолював провід не лише на Херсонщині, але передусім і на Миколаївщині. Тобто це був загальнонаціональний, загальнонаціоналістичний рух. Тому завдання Путіна – це геноцид усього українського народу, а не, скажімо, поневолення лише півдня України чи сходу України. Так от я, власне, хочу наголосити на цьому глобальному мисленні, бо в нас зараз багато розповідають про всілякі глобальні проєкти. Глобальний проєкт матиме перемогу лише в тому випадку, якщо кожна нація реально буде в себе вдома захищена. І якщо буде збережений ось цей національний пріоритет, чого в Україні не було точно 30 років. Тому в нас до парламенту обирали Медведчука, обирали Шуфрича, обирали Ківу, обирали тих людей, які в парламенті були виразно ворожою партією. Чи то московського розливу, чи то, скажімо, на підтанцюванні Орбана, як це, до прикладу, Шуфрич. Тобто, так, пані Ірино, ми бачимо, що історія, вона циклічна є насправді. І те, що ви розповідали, ми зараз бачимо, як в сьогоденні історія фактично повторюється. І справді варто той досвід вивчити, особливо людям, які зараз за це відповідають, і за те, як надалі буде писатися історія України. Але навіть крізь десятиліття, з тих пір, як Степана Андрійовича вже не стало врешті, на ваш погляд, чому досі ось росіян лякають Бандерою, лякають бандерівцями? Тому що вже з малку фактично маленькі діти, вони вже знають, що є такий Бандера, є бандерівці, і вони десь там в Україні. Тому що Степан Бандера дуже дав точну і влучну характеристику. Вони правильно бояться Бандери. Ось вам думка від Степана Бандери. Імперіалізм російського народу – це явище історичного порядку, що міняє свої форми та методи дії, але у своїй істоті залишається незмінним. Це і є основне керівництво до дії для кожного з нас. Тобто Степан Бандера – це людина, яка змагалася за соборну, самостійну українську державу. За що змагається Москва? Москва змагається за знищення соборної, самостійної української держави. В чому полягає сила Москви? Сила Москви полягає в слабкості України. В чому полягає крах Москви? Крах Москви полягає в тому, якщо Україна стане націоналістичною державою. Крапка. Отак, як націоналістичною державою стала Польща, так як націоцентричною державою є Чехія, чи навіть Словаччина, яка значний час перебувала в орбіті ідеологічного московського впливу. Вони це дуже добре розуміють. І вони цього панічно бояться. І ще одна цікава річ. Щойно ми станемо нацією з високим рівнем національного самоусвідомлення, крах Москви стане неминучий. Москва втратить ментальну основу чіпатися за Україну і на Україну наступати. Чесно кажучи, стається парадоксальна річ, але саме московити сьогодні з українців роблять бандерівців. Дуже страшною і тяжкою ціною. Але це складно заперечити, тому що Путін мобілізував українців передусім навколо Збройних сил України. А Збройні сили України – це та українська потуга, яка втілює в життя бандерівські ідеї, що були сформульовані щонайменше ще 80 років тому. Ось такі історичні парадокси і такі історичні магістралі. І ми реально вийшли на автобан нашої перемоги. Тому що ми зрозуміли, що наше внутрішнє звільнення – це запорука зовнішнього звільнення. Що ми звільнимо наші території тоді, коли деокупуємо мозок від московської пропаганди і від компромісу зі злом. Так от Бандера і ОУНівці, вони зі злом не компромісили. Тому що не існує маленького зла і великого зла.
Мале зло існувало всі 30 років толерування Москви. Воно виросло і щодня летить ракетами у наші голови. У нас вбито вже понад 450 дітей. А діти – це майбутнє. Діти – це найдорожче, що у нас є. У нас вивозять українців, тобто здійснюють геноцид української нації. Це, власне, те, проти чого категорично виступав Бандера і закликав до яких дій. Винятково радикальних, чого не робило наше суспільство щонайменше 30 років.